Музей люльок і дзвонів у годинниковій вежі у самому серці польського містечка Перемишль – туристична родзинка підкарпатського воєводства. Тут представлені понад 70 дзвонів – церковних, корабельних, різної доби, починаючи із 17 століття, розмірів оздоби та сплаву. Щоб дзвон повстав, мусимо найперше улепити рдзень. Спочатку треба сформувати стержень, який роблять з глини з додаванням кінського гною. Коли стержень вже сформований, використовуємо зразок для відливання форми, який нагрівають. А потім поміщають у спеціальну вириту яму землі, де дзвін стигне 30 днів. Дерев'яні фарфорові глиняні з морської піни кукурудзяного стебла. 26 тисяч люльок у музеї. Перемишль називають столицею люльок, адже місцеві майстри виготовляють їх починаючи із 18 століття і дотепер. Зараз у Польщі 7 майстерень люльок і всі вони у Перемишлі. Найбільший розквіт виробництва люльок в Перемишлі припадає на початок 20 століття, коли приїжджає до Перемишля чех за походженням Вінсент Слободай, вчить тут місцевих ремісників виготовляти люльки. Найбільших ремісників власне з Перемишля. 198 сходів – це приблизно 8 поверхів. І ось така панорама другого найстаршого після Кракова міста відкривається із годинникової вежі. Тут на відносно невеликій території розміщені храми усіх релігійних конфесій. Ось це греко-католицький собор, до прикладу, унікальний завдяки іконі П'ятидесятниці та іконостасу. Варто додати, у центрі Перемишля з 1918 року функціонує будинок українців, так званий Український народний дім. Сам будинок із 19-вічний. Сама будівля 19 століття містить елементи башти, церковні купола. Довгий час тут був ресторан. У 2008 році його передали українській громаді. Зараз будівлю реставрують. Як реставрація. Перемишль цікавий також історичною спадщиною всього підкарпатського воєводства. Тут збереглося багато пам'яток старовини. Перемишль є унікальним місцем на мапі цілої Польщі. Перемишль – це унікальне місто на карті Польщі. І не тільки, адже це одне з найважливіших історичних місць Польщі. У літописах перша згадка про нього понад 1000 років тому. Це одне з найстарших міст, тут дуже багато історичних пам'яток всього підкарпатського воєводства, зосереджених на одній території. Це і площа ринок, кам'яний замок, збудований за часів нашого короля Казиміра Великого. Також фортифікаційна споруда, збудована за часів Австро-Угорщини у період Першої світової війни. Замок, який застав вибудований через... Перемишль вважається однією з туристичних родзинок не тільки підкарпатського воєводства, а й Польщі загалом.